Фаховий коледж «Освіта» при Університеті Україна презентує такі спеціальності. Журналістика, право, облікове оподаткування, автомобільний транспорт, туризм, соціальна робота, комп'ютерна інженерія, харчові технології, інженерія програмного забезпечення. Та однією з провідних спеціальностей є маркетинг. Маркетинг – це захоплююча та динамічна професія, яка потребує творчого мислення, аналітичних здібностей та вміння працювати з людьми. Якщо ви шукаєте можливість проявити себе у сфері бізнесу та розвиватися у кар'єрі, спеціальність маркетингу може стати ідеальним вибором. Виробляти те, що продається, а не продавати те, що виробляється. Основне гасло маркетингового підходу до управління науково-технічним процесом, виробництвом і збутом. Спеціальність маркетингу надає широкі можливості для кар'єрного зростання та розвитку. Ви можете працювати в різних галузях, таких як ритейл, фінанси та технології. Також маркетинг відкриває двері для роботи на високооплачуваних посадах, таких як директор з маркетингу, менеджер з маркетингу, керівник з маркетингу та інші. Як казав один із основоположників маркетингу Філіп Котлер, маркетинг – це вид людської діяльності, який спрямований на задоволення потреб, запитів шляхом обміну. І головне, що слід пам'ятати, маркетолог – це спеціальність майбутнього. Увага! Розшук творчої особистості. Прикмети – нестандартне мислення, креатив, фантазія, аналітичні здібності. А може це ти? Доєднуйтеся до колективу найкращих здобувачів освіти.